Не радує весна і цінами. Знову дорожчають харчі. Підскочили ціни на м'ясо, додали у вартості й молочні продукти. Що скільки коштує і які прогнози? Розвідати це на один із київських ринків сходила Олена Логінова. Свинина, сало, яловичина, курятина. Ціна на них і так не дешева, але, схоже, вартість м'яса знову зросла. Не відстають і молочні продукти. Ситуація дійсно складається на ринку м'ясних виробів, скажімо так, в ситуації, коли ціни зростають догори. Яких цін нам чекати вже цієї весни? Вирушаємо прицінитися на один зі столичних ринків. Почнемо з популярного українського продукту – свинини. Ось такі гарні шматки м'яса – 100 гривень за кіло. Найдорожча свинина – биток – 130 гривень. І окрема тема – сало. Воно поки тримається в ціні. На цьому ринку середньому 80 гривень за кілограм. Але генеральський варіант з прожилками м'яса – по 250. Продавці стверджують, ціни намагаються сильно не піднімати, щоб втримати покупця. На даний час йде ошийок непогано, йде ребро, тобто шашлички, тобто на свята. Генеральське непогано беруть салко. Лопаточка дешевша, тобто людина, яка має кошти, то може щось дорожче собі дозволити. Ошийки забрали сьогодні, немає нічого. Це ж м'ясо, люди їдять. Це не одежа, що вона в ній просто зекономити, а м'ясо їдять всі. Тим не менш, свинина в ціні зросла. Особливо це помітно в супермаркетах. Експерти запевняють, свинина вже здорожчала приблизно на 20%. І це ще не кінець. На прилавках ми побачили здорожчання, там те, що люди купують, десь додало в 13-14%, можливо, здорожчання на 10-15%. Це вже коли ми будемо переходити з вами в Великодні свята і період травневих свят, тому що тоді почнеться більший попит на ринку. Переходимо до яловичини. Вона дорожча свинини. Тут ціни піднялися на 10-15%. Трикотик 130 гривень був, зараз він 135. 125 був раніше, це ще до подорожчання, потім ще 5 гривень, через деякий час опять. Лопаточка 150, яка стоїла 140. Найдорожче це вирізка 320-350. По яловичині така сама ситуація, плюс 10%. Ну і тут також, як і свинині в яловичині, великий фактор відіграє кормова база, тому що, ви знаєте, ціни на зернові в всьому світі вони зросли. Здорожчання ціни на бензин, збільшення мінімальної заробітної плати, збільшення використання коштів на електроносії, тобто і на газ, і на електрику. Продавці запевняють, намагаються ціни піднімати мінімально, адже в людей і без того грошей не вистачає. Люди обідніли. Людей немає грошей. Це дуже відчутно на продажі, дуже відчутно. Ціни дуже зросли. Порівняно з прошлим роком дуже зросли. Ну як відносимо? У мене ж зарплата або пенсія у людей, вона ж не підвисила. М'ясо птиці поки тримається в ціні стабільно і вже по деяких позиціях зрівнялось із свининою. А от помітне здорожчання торкнулося молочних продуктів. Мінімальна ціна – 25 гривень за літр. Протягом січня-лютого молочка вже подорожчала на 1,5-2%. Впливає сезонність. Зимою корови виробляють найменшу кількість молока. Тенденція зберігається, і вона буде збережена, незважаючи на те, що переходимо в весняний період часу і тепліше. Чому? Знову ж таки, обумовлено це тим, що в нас не продумана система підтримки для сільгосптоваровників, які спеціалізуються на тваринництві. І в нас є ще дуже велика проблема. У нас імпорт в 2020 році був дуже присутній на ринку України. Відповідно, ніяким чином стимуляції для того, щоб розвивати внутрішнього виробника, їх немає. Нових значних стрибків у ціні на м'ясо та молочні продукти найближчим часом експерти не прогнозують. Олена Логінова, Сергій М'ясоєдов, подробиці, телеканал «Інтер».